За інформацією синоптиків, в Україні, в західних та центральних областях без істотних опадів. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 7-12 метрів за секунду. Пориви 17-22 метри за секунду. В Карпатах 28-30 метрів за секунду. Температура вночі 9-16, в день 13-20, на півдні до 24. У західних та північних областях вночі 7-12, в день 10-15. Температура у більшості областей вночі та в день знизиться на 2-4 градуси. По Київщині – ймовірний помірний дощ. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний – 7-12 метрів за секунду. Пориви – 22 метри за секунду. Температура вночі – 9-12, в день 12-15 градусів.